На Вінниччину переїжджають підприємства з областей, де зараз точаться бойові дії. Логістика та вантажні перевезення, виробництво наметів, тентів, машинобудування та холодильне обладнання. Всі ці підприємства перемістили з Києва, Маріуполя, Харкова та Дніпра. Він знаходиться всередині, посеред зовнішнього і внутрішнього шару. Це трьохшарова маска. Ще кілька місяців тому ось ці підприємці з Дніпра виготовляли найкращу матерію фільтр. Її вшивали у маски, які рятували українців від ковіду. Цій технології вже понад 50 років. І підприємство було чи не єдиним в країні, яке опанувало цю технологію. Тепер все виробництво помістилось ось в цьому вінницькому цеху. Враховуючи нові реалії, відновлювати виробництво планують до вимог війни. Під виробництво більш стратегічних і більш важливих продуктів на даний момент. Але буде це щось пов'язане із цивільним захистом або якоюсь допомогою населенню. Маючи обладнання, ми плануємо випускати одноразову постільну білизну для наших переселенців, надавати її безкоштовно. У Вінниці вже знайшли підтримку і розгорнуть своє виробництво 13 підприємств з Маріуполя, Харкова та Києва. Ще 60 подали свої заявки на роботу в тиловому регіоні. І для них шукають приміщення. Так, з дніпровським бізнесом своїми площами поділились виробники будматеріалів. Умов колегам не ставлять. Зараз для усіх головне – підняття економіки країни. 1000 квадратних метрів, який планувався під наші якісь перспективні проекти. Но сьогодні це вже не про це мова. Сьогодні мова йде про те, щоб надати всебічну допомогу тим підприємствам, які мають бажання, мають можливості переїхати в такі більш-менш спокійні регіони. Підприємства переселенців виготовляють продукцію, яка вкрай важлива як для агропрому, так і будівництва. І це неабияке посилення економічних можливостей країни. Це теж досить важливо з точки зору економічної основи територіальної громади, тому що це податки, це і утримання критичної інфраструктури, це в тому числі всі наші повноваження, які пов'язані з обороноздатністю країни, це і цивільна безпека, і оборона. А ще додаткові робочі місця, яких зараз так потребують люди, які переїхали із зони бойових дій, так і ті, що живуть у тилу. Вінниця має щонайменше 90 локацій, на яких зможуть розміститися підприємства переселенці. Це площі від 150 квадратів і до 15 тисяч. І підтримати економічно надання пільгових умов та відшкодування по кредитах. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV. Єдині новини.